Напередодні голосування за закон про деокупацію ФСБшні Клікуші та їх агентура будуть розказувати нам, чому не можна голосувати за цей закон. Будуть брехати, будуть вкидати різні фейки. Наприклад, в цьому залі ми сьогодні почули, що в тексті закону Росія не визнається агресором. Тільки в преамбулі. Ну, абсолютна брехня. Текст закону вивішений на сайті, стаття перша чітко визначає. Ще одна брехня, що начебто цей закон забув про Крим. Стаття 2, стаття 1 це все передбачає. Ну, люди ж добрі, ну, поважайте ж хоча б своїх виборців, якщо не поважаєте вже цю державу. Тільки що було сказано, що ми імплементували Мінські угоди. Ще одна брехня. Дійсно, в законі згадується про резолюцію Генеральної асамблеї ООН, про те, що референдум в Криму не визнається. Крапка. Знаєте, я не здивуюся, якщо завтра будуть шашки, якщо завтра нечисть одягне жовто-блакитні прапори собі замість плащів і будуть виконувати, як це вони вже не раз робили, команди пана Путіна і ФСБ. Але я впевнений, що ми повинні розібратися, ми повинні розуміти, що це один із самих важливих законів. І ми за нього проголосуємо, навіть якщо цю нечисть прийдеться завтра викинути з парламенту. Друге питання, яке мене дуже турбує, крім політичної атаки на нашу державу по цьому закону, зараз іде спроба економічної атаки. А саме, іде спроба доказати, що держава Україна гроші Януковича конфіскувала незаконно. Ну, гроші Януковича вже в бюджеті, на них побудовані дороги, на них закуплено озброєння, видані дотації. Я спонсорам говорю, які це спонсорують, не отримуєте ви цих коштів. Але мене цікавить інше. Чому Генеральна прокуратура і чому наша служба не ловить цю нечисть і не притягує як членів злочинного угрупування до кримінальної відповідальності? Саме тому я офіційно запрошую Генерального прокурора на середу до нас на комітет, тому що це питання національної безпеки, щоб він доповів, скільки ми конфіскували, в кого і що ми робимо, щоб ще конфісковувати вкрадені.